Сегодня в супермаркете «Аврора» я купил кондиционер. Стоит 24 гривны. Это где-то около 60 центов. Торговая марка «Во». Soft Fabric Softener. Кондиционер «Ополискувач». Зроблено в Україні. Кондиціонер ополіскувач пом'якшує і ароматизує білизну. Ароматизує даже. Полегшує прасування після прання. Дозування на пральну машинку 100 мл на 5 кг. Зверху є дозатор. Это, я так понимаю, 100 миллиграмм. Ну, почти соточка можно пить. Какой запах. Ну что, будем кондиционерить.